Всім привітики! З вами Альтермор, і я записую свій черговий відеоблог. Цього разу це буде просто відео розмовне, без скрипту навіть, бо не маю часу писати скрипт. Але мушу записати відео, щоб якось освіжити свій канал і нагадати, що я тут є живий, хоча все це в основному я роблю не заради схвалення якогось, а для себе просто і ділюся якимось певним життєвим досвідом. Я знаю, що є люди, які знайдуть в моїх думках, в баченні, в моїй ситуації себе, і так не раз було, якісь коментарі залишать, і ми так поспілкуємось. Дуже багато проєктів в роботі, але все воно загальмувалось по ряду причин. І я отак хочу відзвітувати, що відбувається в мене, як я рухаюсь зараз і які собі цілі ставлю. Якщо пам'ятаєте, я в влогах знімав, коли почалась вся ця ситуація в нашій країні. Повідпадали в мене замовлення, все було важко, і я зосередився на музичному продакшені декілька років, практично отак. І на початку 2025-го я зрозумів, що не так все просто, як я собі думав. Бо раніше щось я загорівся, я думав, що достатньо знімати в соціальних мережах якісь там відосики, випускати непогано по якості музику, і воно якось піде там десь це. Але воно нікуди не йде, і нічого, все якось проскакує, і ти лишаєшся десь в тіні. Бо потрібні вкладення в рекламу, потрібно більше музики, потрібно більше часу цьому приділяти і мати сили, бажання, мотивацію, придумувати якісь штуки. І це все рівно не гарантує тобі результату якогось. Коротше, це все непросто. І я почав запитувати різних людей, як вони рухаються. І переважно всіх, кого я питав, виявляється, я собі так представляв, це по-іншому. А всіх, кого я запитував, виявляється, що всі вони, навіть попри успіх в музиці, який вже отримали, навіть попри те, що вже там досягли певних чисел, цифр, 50 тисяч слухачів, 200 тисяч слухачів в місяць на Spotify, люди роблять музику у вільний час від роботи. Люди працюють на якійсь звичайній роботі, яка дозволяє їм фінансувати їхні потреби, їхні, реалізовуватися в музиці. І я зрозумів, що і мене теж це чекає. Але, знаєте, просто через те, що в мене таке собі здоров'я не дуже, і мені це було дуже важко. І, чесно кажучи, і зараз воно не змінилося в ліпшу сторону. Після робочого тижня я почуваю себе максимально розбитим, розваленим, воно забирає всі сили. І не тільки робота, а я працюю на фізично важкій роботі зараз. Так склалися обставини. І в мене за останні місяці багато чого помінялось в житті. Зараз я якби себе збираю по частинах заново, скажімо так, в мене повністю рефреш, оновлення в житті, і повністю так ніби все з нуля починаю переосмислювати, збирати себе, шукати себе. Так складаються обставини, що в нас ніби відносно все було добре, там якісь такі моменти, знаєте, як у всіх, але нічого так не виглядало як щось прям критичне. Ми прожили разом 11 років з дружиною, з них 8 в законному шлюбі, і декілька місяців назад вона кидає мене, з'їжджає повністю, забирає практично всі свої речі, навіть кицьку забрала. І це був дуже важкий період, дуже важкий удар для мене, наскільки це було підступно зроблено, наскільки це було підступно зроблено, я зрозумів, що це було продумане, що це було за моєю спиною продумане, вирішене, шукався повод для того, щоб все це реалізувати, і в мене багато і підозр стосовно того, що там, хто там і так далі, тому подібне. А все це було продумано, все це було вирішено, все це хитро підступно зроблено за моєю спиною. Я не знав, я думав, що Але ми це лише в минулому, бо, на жаль, я просто маючи вже певний життєвий досвід, знаючи, які люди, я реально дуже страждав місяці, оці декілька місяців, я вже більше 3 місяців пройшло, як я живу один, знов. Просто я колись жив один. Так-то я відносно самостійний в багатьох речах, тобто для мене це не була проблема звикнути, я швидко звик до того, що я сам всім оперую, і так воно, в принципі, відбувається. Мені довелося різко шукати роботу, щоб я міг закрити потреби і якось реабілітуватися в цій ситуації. І так сталося, що отримав таке благословення, з'явилася робота, вона, правда, важка, але я зважив всі моменти, враховуючи, що в країні що відбувається, і які можливості є, яких немає, я просто змушений був різко щось
І повезло, що попались хороші люди. Я вперше в житті, мені зараз 34 вже, я вперше в житті пішов працювати на будову. Саме будова будинків, і не просто як майстер, а як підсобник. Для мене це виклик, для мене це був виклик, для мене це подвиг піти на таку роботу, враховуючи моє здоров'я. Реально, я не хочу вникати, зосереджуватися на негативі, або розказувати вам, який я там бідний, що в мене там проблеми купа. Бо це правда, вони є, купа проблем зі здоров'ям, і мені дуже важко дається це все. Але я пішов, я наважився, і я бачу тиждень за тижнем, як обставини, важка робота, люди там, і все в житті, як все це впливає на те, щоб я пропрацьовував свої якості як людина з риси і як чоловік ставав ліпше, досягав чогось, щось міняв в мисленні, відношенні. Не щоб комусь щось доказати, ні, для себе. Я бачу, що я маю можливість в тому стати зрілішим, кращим, більш самостійним, покращитись. І поки я можу це робити, поки мій фізичний стан ще дозволяє, я працюю, я навіть став живішим завдяки цій роботі, більш сили, більш маю витривалості, вона з'являється. Хоча я дуже втомлююсь, кажу, мені дуже це все важко дається, але я вперше в житті пішов на будову, і для мене це подвиг. Знаєте, ще такий момент, коли попадаєш в такі обставини нові, і часто буває так, що люди, які працюють там, особливо враховуючи, що там вік, певний, дивиться на твій вік, а як ти там не вмієш, а як ти то не знаєш, І не кожен, знаєте, має мужність пройти, піти, зробити то, що він ніколи не робив. І терпіти там якісь оці моменти, де тобі хтось щось каже, що ти там то не можеш, ти там то не вмієш. А ти знаєш, що ти знаєш, що ти туди пішов, ти знаєш, для чого ти це все робиш, і ти собі спокійно, по мірі поступлення стараєшся. І мій досвід життєвий дозволяє мені терпіти всі труднощі і випробування, з якими я стикаюсь. Тобто я все це проковтую, відкидую назад і йду далі собі. І маючи правильне мислення, розвиваючи його з допомогою хороших людей, які опинились своєчасно в моєму житті, коло це дуже вузьке, я отримав підтримку в плані емоційної, моральної, духовної, яка допомогла мені швидше реабілітуватись після такого. Це фактично, це сказати, що там один ніж, це не один ніж. Мені і в серце, і в спину дуже багато. Це прям дуже серйозний удар для мене був, те, що сталося, що дружина пішла в такий час, самі знаєте ситуацію, особо не просто піти кудись на роботу, враховуючи обставини в країні. Я не хочу лишній раз сказати певні слова, щоб відео не попало, знаєте, там, зараз ці нюанси на Ютубі, я не знаю просто. Но хто чоловік, ви знаєте ситуації, ви знаєте, як буває важко, ви знаєте, що це. А ще якщо в тебе якісь там обставини, ти шукаєш на фрілансі щось, і мені не попадаються замовники, і це, хоча дійсно я на одному замовленні на фрілансі можу отримати зарплатню, за яку мені треба на будові працювати декілька днів. Але враховуючи, що я не маю того стабільного, то я змушений йти на цю важку роботу. Але я знаходжу багато хорошого, багато плюсів в тому, що все це так, і тішуся тим, що маю. Я радію, я вдячний тому, що маю. І це дозволяє мені рухатись. Я по графіку теж мені складається. І я вже звик так, що я можу і працювати, і час на музику виділяти, просуватися далі в своєму виробництві музики, в продакшені музичному. І ще будемо знімати відео, ще буду показувати, що я зробив, про релізи, аналізувати це все буде. Просто це не є такою основою зараз. І я не можу, я розриваюсь, мені все ще важко. Я зараз взагалі замкнутий. Раніше ми з дружиною там розділяли якісь моменти, то вона що зварить, то я, знаєте, таке в побуті. А зараз ти все на тобі. Хоча я не є безпорадний, я завжди знав, що купити, яке якісне купити, що зробити, куди піти, що зготувати. Просто зараз то, що ти сам в рутині, ти собі вже там плануєш згодувати, попрати, помити, там робота, то все духовні справи, музика, такі моменти. Тобто незвично, але втягуєшся і якось більш-менш нормально. Дуже був важкий період. Я за ці місяці стільки сліз, напевно, ніколи в житті я так багато сліз не проливав, настільки не... Це не то, що навіть, знаєте, можна подумати, що я, можна сказати там, або думати, що ти горюєш за людиною, що пішла, і ти там
страждаєш, але ти ж розумієш, які люди, яка реальність, який світ сьогодні. І ти просто, ти шкодуєш не за тою людиною, яка пішла, ти розумієш, ти шкодуєш за людиною, яка була, яку ти любив, і якої вже нема, бо та людина, яка йшла, це зовсім інша людина, і всьому це показало. І тому за людиною, яка пішла, немає змісту шкодувати, типу, бо це зовсім інша людина, якої ти не знав. І рівні підступності і ставлення, яке до тебе було виявлено, абсолютно якесь чуже. Тобто це не та людина, з якою я збудував стосунки, з якою я жив. Це абсолютно якось дико. І тому я розумію, що і це мислення, і це аналіз цього всього помогло мені переварити також все це, зрозуміти, що люди, які тобі розбивають серце і так можуть себе повести, так тебе кинути, так тебе зрадити, так поступити, вони, в принципі, це гірше було, якби ти жив з цим далі, продовжував це. Але це, тим не менш, не легше, і ти просто розумієш, тяжко когось впустити в серце після такого. Просто коли тобі посміхаються, дивляться в очі і говорять, що все хорошо, а насправді потім виявляється, що за спиною будувались плани, про які ти навіть не знав. І це жахливо б'є по тобі. Але я все зніс і зношу, я гідно тримаюсь, я не здався, я не опустив руки, навпаки, мені здається, у всьому, навіть в рисах, в якостях, я став і стою краще. Я не взявся за пляшку, я не вдарився в щось прям таке неправильне і, в принципі, живу далі, зберігаю той ритм, який в мене був, навіть покращуюсь багато в чому, виходжу з обставин самотужки так, як можу. Я радий, що все так складається, я вдячний за все те, що маю, попри все. Не втрачаю радість, попри всі труднощі. Стан ментальний, емоційний в чоловіків важко приділити зазвичай, ніж жінок, бо чоловік може виглядати радісним, щасливим, але насправді в той же час мати певну степінь страждань, і в мене, повірте, є через що, і воно не покидає мене, це завжди зі мною. Просто я не зосереджуюсь на цьому, я реально дивлюся на речі, я замічаю дрібниці, тішуся дрібницям, я радію, я маю реальну радість, я маю реальний мир, реальний спокій. Я реально навчився позбуватись тривог. І попри те, що навіть мені виписали препарати, щоб я зміг подужати, я подумав, а що якщо я попробую без них це все вирішити? І я реально без них, я просто почав там харчування, фізичне навантаження, холодний душ. І ця робота, де в мене постійне фізичне навантаження, незвичайне для мене, де я реально викладаюся, наскільки можу, і я втомлений, страшно, я за тиждень страшно втомлююсь. Настільки, що мені навіть важко слухати, а для мого заняття з музикою це критично важливо. Так само і співати, записувати щось також дуже непросто. Але якось все це на балансі і, знаєте, вдається. Щодо релізів, важко було щось випустити, але так символічно вийшло, що в період, коли дружина планувала цей відхід, у мене був написаний і трек вийшов теж такий в стилі 80-х, я робив саундтрек Love Me Like It's The End, щось таке називається, я вже забув назву навіть. Я випустив той момент. Can you believe it? I wrote this track. And a few weeks later she left me after 10 years of our relationship. For what? Потім випустив реліз She's in Trouble, теж, який символічно виходить, так? Такі ситуації в житті і такі треки з такими назвами, з таким змістом. І от недавно, буквально на днях, вийшов мій сингл, бо якщо ви слідкуєте, знаєте, я не зосереджуюсь на одному стилі, я стараюсь, бо я сам багато слухаю, аналізую, черпаю досвід багато з чого і стараюсь не зосереджуватися на одному жанрі, типу бути таким мульти. І в мене вийшов сингл, який я написав, це такий був порив серця, душевні такі слова, зміст такий, називається Day After Day. В хіп-хоп-реп стилі я реально там випробував себе в виконанні іншому, такому більш вільному, такому більш
Ну, в общем, щоб по стилю воно класно звучало, написав біт. Ain't worked this best in years, but now it's time to go. Feel my chest, so I'll let the rhythm flow. My soul's in pieces since the day you walked away. You planted it alone, with not a word to say. 10 years together now. Взагалі-то на фрілансі людина одна шукала біти, щоб хтось написав якісно по референсу. Я написав демо, людина пропала. Мені це демо настільки сподобалось, що я взяв і розвинув з нього цілий цей трек і написав слова, виконав англійською мовою і написав слова. Взагалі вся пісня, по суті, базується на моєму життєвому досвіді. Я там просто якби взяв за все період, що я думав і за що я переживаю, я просто емоційно висловився в цій пісні. В приспіві говориться, що день за днем, ніби день після дня, оце все ти переступаєш, встаєш знову, починаєш все спочатку, там за щось страждаєш, за щось переживаєш, що ти вже не в стосунках з людиною, яку любив. І перший куплет говорить про життя, про мій життєвий досвід, що мені там на момент написання було 33, я особо там нічого не досягнув. І так далі, що там тата втратив в 16-му році, це також певний такий слід оказало, бо в нас такі були важкі стосунки. І що цікаво, що тато помер в 16-му році, йому було 50, і в 16-му році, в кінці року, я одружився зі своєю дружиною, яка мене покинула після 11 років життя разом. І там в першому куплеті це все. А другий куплет більш присвячений якраз тій ситуації, яка складається, що от були стосунки, і як моя половинка поступила, як вона зробила це все, як вона пішла, і що мені лишається. І я висловився емоційно так в тому всьому, і я думаю, що ви заціните. Мені було важко виконати англійською мовою, я вільно англійською ще не спілкуюся, і мені прийшлось писати ці слова, це було теж непросто, ці всі рими скласти. Але вдалося, і я старався по вимові теж максимально. І вийшов такий трек. Оцінюйте, на всіх платформах він доступний, можете слухати. От такий от звіт. Плюс я там переписав українською мовою, в мене був один з перших релізів в 22-му році матеріальний, я тоді ще російською не виходив, а я переписав цю пісню українською, теж в реп-стилі, матеріальне, і я демку теж в відео заливав на своєму каналі, в шортс можете знайти. І я дороблю його, вийде також українська версія. Весь частотний діапазон, згорнутий в рулон, звуки матеріальні навкруг. Я накину свій баритон, щоб в унісон. Все довкола нас. Плюс в мене ще є проекти в роботі в стилі Synthwave 80-х, там ті пісні, я просто реально обмежений в часі, я от там на вихідні, після роботи, в основному на вихідні знаходжу час тільки, щоб записувати, там, писати якісь демки. В мене багато демок, дуже багато що є в роботі. Демок стільки, що я не впевнений, що я за життя встигну їх розібрати і спродюсувати їх всі. Я просто позаписував в мене на диктофон і накидано дуже багато матеріалу, для пісень багато. Ну це дуже складно реалізувати. How can you find a reason why I should go? How can you find a reason why you so cold to me? Ну Тепер, враховуючи те, що я лишився один і ніхто не заважає мені записуватися, я маю більше свободи в цьому, я можу це робити. Я можу писатись більше і спокійніше, вже ніхто мені не може помішати, в принципі, і це супер. Тому я буду більше старатись продюсувати проєктів так, як і має бути. I want to get attention. I see those people running here and there. I'm catching their reflections. Ще маю один проєкт, інший артист-проєкт для продюсування зараз, там теж треки різного характеру будуть виходити. От, про це я не буду нічого поки казати, але там вже є матеріали, які скоро вийдуть. Така історія, таке життя. Я не знаю, можливо, серед вас, хто дивиться мене, теж є люди з таке покоління, знаєте, от 30+, ти нічого в житті особливо не досягнув.
Ти маєш якісь знання, досвід, такий досвід, який в багатьох в тому в спілкуванні, в якихось якостях, моментах, тонкощах, взаємодії з людьми. Багато хто не знає, не розуміє так все речі, але я не сказав би, що я якийсь там суперрозумний. Нема такого. Різні роботи пробував, різні речі, ніколи не боявся братися за щось нове, пробуватись, і всюди потрошки, знаєте, і попри все я розумію, що на музику треба мені налягати, як би не було. І в мене зараз отак, це будова, робота, яка приносить мій дохід. Наразі і музика – це от справа, якою я хочу дійсно займатися, але вона мені не приносить нічого, відповідно, я мушу поки це. І зараз в цьому році це розуміння прийшло, а вже на початку року, як я казав, я розумів, що треба шукати якісь джерела доходу, бо так далі довго з музикою не заїдеш, вона нічого не приносить, і треба шукати там баланс між тим, щоб заробляти і продюсувати музичний продакшн, може щось десь вистрілить колись. Коротше, така історія. І можливо серед вас є люди, напишіть в коментарі, кому вже 30+, хто особо також нічого не досягнув. Знаєте, бо дійсно колись люди досягали, яке досягнення мало бути? Це житло, одяг, харчі, якісь ще ресурси для чогось. Все. Якщо ти це мав, ти досягнув, ти щасливий. Зараз, цього мало. По мірках світу сучасного багато хто ставить собі там, задирає планку, але насправді, не від того, що ти досяг, залежить щастя, а від твого мислення, від світогляду, як ти розумієш, як ти рухаєшся. А зараз в таких реаліях ми живемо, що молодому чоловіку, який не мав заможних батьків, який не має особливо підтримки, який не... Важко щось досягнути. Реально важко. Особливо, якщо ти маєш там певні проблеми зі здоров'ям, певні труднощі там, шукаєш, в пошуках себе знаходишся. І змушений не просто шукати якусь справу, щоб себе забезпечити, а так, щоб ти ще й зміг це робити і не закінчитись там, розумієте? І це такий, це життя. Це життя. І це життя, де тобі нічого так легко не дається. І ти розумієш, що все на тобі, ніхто тобі не принесе. І деколи ти в тривозі можеш бути, але відкидаєш тривоги за завтра. Я реально вчуся, практикую відкидати тривоги за завтра і постійне роздумування про минуле. Беззмістовно. Я просто стараюсь дійсно фокусуватися на сьогоднішньому дні, і все, що я сьогодні можу щось зробити, я роблю. То, що не можу, я не роблю. Все. Маю якісь ідеї, плани, роблю. По мірі можливостей. І вдається тримати якось такий врівноважений стан і рухатись далі. Тому я дійшов нарешті, щоб сісти і зняти відео, поділитись з вами своїми змінами, цими нюансами. І сподіваюсь, що це мій життєвий досвід знайшов відгук у вас. Я не опускаю руки, я не думаю про якісь там неправильні речі, не думаю про те, щоб щось там собі якось там... Бо попри всю важкість життя і всі труднощі, і всі виклики і випробування, з якими ти стикаєшся, я радію тому, що маю. Я досить багато маю, можна сказати. Дійсно, хтось і того не має. Я тішуся, що я маю ці можливості, що мене оточують такі люди, які можуть загладити мені кути, з якими я можу пересіктись, і щось мені вони не зроблять за мене, але принаймні поможуть направити, і якось попри них легше. Я ціную те, що маю. Маю небагато, але навіть більш ніж достатньо для життя. І ти просто рухаєшся далі. І я буду далі випускати музику, наскільки буде можливо, буду старатися ділитися з вами своїми роботами музичними. Я не вважаю себе якимось там, знаєте, відвертим. По мірках світу можна сказати, що я не вдаха, але я не вважаю себе таким. Тому що я знаю, що є багато людей, які багато чого досягли, і кар'єри мають і все, навіть мають все, машини, гроші, квартири, там, доми, але вони нещасні. І вони не вважають себе суперуспішними. Все це відносно. Важке життя. Ми живемо важке життя. Ми живемо в реаліях, коли ти і більшість таких, як я, людей живуть від зарплати до зарплати. І важко кудись вилізти. Не є я такий там суперрозумний, щоб там вдаритись в IT і досягти там швидко чогось, або не можу я робити якісь речі, хто там інший може, що там може швидко приносити якийсь дохід, або якісь там сумнівні речі, або влазити в якісь ризиковані, або азартні моменти. Я не з тих людей. І ніколи я не вмів, ніколи я творча людина, таку маю схильність і таку тонку душевну організацію. І я не вмію заробляти гроші. Я іду щось, стараюсь, пробую себе в різних сферах, і так дійсно було все життя.
І я стараюсь щось десь встигнути, зробити, досягти. Но якби гроші я не вмію заробляти. І думаю, що хтось з вас мене зрозуміє. Є такі, що є в них жилка, вони от там ідуть, рвуть, їх там мотивують гроші, вони прямо заради грошей готові все робити, все поміняти. Хтось там з одними людьми там, чи з подружнім партнером, все в них плюс-мінус, потім бац, там десь зав'язується, знаходиться хтось і все готовий кинути, все там на емоціях влізти кудись, і так люди живуть. Я не хочу цього всього, мені це не треба. Мені подобається мир, спокій, і тішитись, і цінувати те, що в тебе є. Реально, життя не таке довге зараз в даних реаліях. Ти розумієш, що все має значення, кожна дрібниця. І я серйозно, я їхав сьогодні в тролейбусі, дівчина везла маленького цуценя, маленького лабрадора. Воно таке миленьке. Я попросив, кажу, дозвольте, будь ласка, я зніму на відео, це так умилительно. І той носик, кнопочка така. Я такі деталі постійно замічаю. Я стараюсь не залипати постійно тільки в телефон, в гаджети. І я от зняв то відео, просто полюбувався, поусміхався, їхав. Це я отримав від цього заряд. Вчора я був біля озера, я дивився на захід сонця. Я годинами, там десь годину, може більше, провів просто біля озера. Я дивився на захід сонця, я любувався цим. Дивився на людей, дивився, які емоції вони іспитують, як вони обнімаються, як вони гуляють. І я посміхався, мене це тішило. І сльози викликало, і радість. Це таке просто спектр. Я це все спостерігаю, насолоджуюсь тим, що навколо мене. Я отримую спектр задоволення, я просто ціную момент. Я реально продумую це, бачу, поглинаю і ціную цей момент. І навіть от дивишся, небо синє, пробивається сонце через листочок на дереві, і ти дивишся, здається, що я кожен день можу це подивитися і кожен день можу радіти цьому. Такі дрібниці, і я заохочую вас просто бачити деталі, приємні речі навколо. Від людей, чесно сказати, після всього, що я пережив, і після такої підлості, яка сталася в мене в житті зараз, від людей вже не очікую нічого хорошого. Я дуже обережно тепер і з такою опаскою ставлюсь до людей. Я розположений, відкритий, привітний, мирний зі всіма. Максимально, зі всіма, неважливо хто, навіть з ворогами так склалось. Хто до мене там злобно ставиться, я відповідаю їм хорошим, мирним відношенням. Все ж таки тепер розумію, з опаскою ставлюсь, і щоб я комусь довірився своє серце якось прямо так, щоб я більше не хотів би цього, це жахливо просто. Ти можеш вірити, прожити з людиною довго-довго, а потім тобі ножів натикають в серце, в спину, і ти будеш... Хтось на моєму місці після всього цього, він би вже або спився, або здався, або не знати, де би був і що. Я мав життєвий досвід багато, де я багато чого вже пережив, і мене як ніби життя готувало до таких потрясінь. І тому я можу це пережити. І з кожним разом таких всяких потрясінь я стою просто зріліший, розумніший, мудріший і сильніший. І я вдячний за все, що відбувається. Я не шкодую за тим, що було. І я ціную життєвий досвід, який в мене був. Я не відмовляюсь від людей, які були в мене в житті. І я не ставлюсь до них з ненавистю, злобою чи вороже, не хочу. Але мушу тримати дистанцію і робити висновки від таких людей, тому що це тебе травмує, це тебе знесилює, і я не міг зосередитись на будь-якій роботі, наскільки мене травмувала ця історія. І мені треба було відгородитись, щоб я міг спокійно привести себе в норму і почати працювати над собою і просто жити далі. Я думаю, що доречно ділитись на каналі. Це не тільки музика, це життя, і творча діяльність. І хтось знаходить в цьому себе. І я радий ділитись таким досвідом з вами, тому що це важливо. Я вважаю, що важливо прожити. Я прожив щось я знаю, я поділюсь з кимось. Хтось юний подивиться, з чим я стикнувся, що я пережив, які труднощі в мене. Хоча я в деталі не додавався, я думаю, це не потрібно. І хтось підбадьориться тим, що ще є люди, які теж змогли, які теж йдуть, які теж роблять, які йдуть на нестандартні кроки, роблять нестандартні речі, йдуть на нестандартну, взагалі важку роботу, яку я в житті би не подумав, що пішов, і що мені там вдасться щось робити. Але так є. І це так само і вихід із зони комфорту, що допомагає випробувати себе, провірити, наскільки ти ще маєш ресурс, який ти ще можеш бути. І ти йдеш і перевіряєш.
Я бажаю вам такого натхнення, бажаю вам успіху у всіх ваших справах. Бережіть себе, цінуйте моменти життя. І людей, які люблять, які поруч, виявляйте любов, увагу, цінуйте один одного. Якщо ви разом з кимось, якщо ви маєте якийсь момент зараз, візьміть, зауважте його, цінуйте його. Сподіваюсь, вам було цікаво послухати цей мій влог. З вами був Альтер Мор, продюсер, музичний композитор з України. Дякую вам за увагу. Пишіть коментарі, давайте поділимося досвідом. Будьте обережні, бережіть себе. Побачимось з вами в наступних відео.